Активність Симона Петлюри за життя відкрила для мене цілий світ актуальних для сьогодення його висловів та думок. Важливо, що всі ці джерела є достовірними, і слова лідера можна цілковито згрупувати у заповіт державника Симона Петлюри. Я просто вражений. 100 років минуло, а читається, наче написані нашим сучасником в соціальних мережах. Підпишіться на мій канал, порадьте його друзям, поширте в соцмережах та, звісно, поставте цьому відео вподобайку, щоб його побачило ще більше українців. А ми починаємо. Про стратегію боротьби Симон Петлюра висловився так. Стратегія національної боротьби, як і боротьби військової, вимагає бити в першу чергу по головному ворогові, з другорядним потім можна раду дати. В своїй діяльності я керувався тою думкою, що таким ворогом була, є і буде Московщина. Це ясно кожному незасліпленому містечковим патріотизмом. Про історичну відповідальність. Щоб спасти ситуацію і мені, і моїм політичним однодумцям нічого не залишалося, як забезпечити себе від Польщі, спробувати боротися проти Москви. Настрій в Україні цей сприяв. На жаль, і тут міжнародні природні обставини були проти нас. Поляки зрадили, зброї ми не могли в Європі дістати, решта зрозуміла. Тільки нечесний демагог може дозволити собі говорити про те, що Петлюра продав Галичину, Волинь тощо. Петлюра, коли вже говорить правду, несе на собі відповідальність за історичні гріхи і хиби української неорганізованості, малої культурності та несприятливих особливостей в житті української нації. Я зауважив, що знаю свій народ і не роблю собі ілюзій щодо його сили і підготовленості до самостійного життя. Яка візія майбутнього Симона Петлюри? Я вірю і певний, що Україна як держава буде. Може, не зразу такою великою, як нам хотілось би, але буде. Думаю, що шлях для української держави стелиться через Київ, а не через Львів. Про очікування оцінки нащадків. Це має бути кожному з нас на замітку сьогодні. Мене мало обходять плітки, брехні, помиї, інсинуації, бо це та легуміна, яку мусить споживати кожен відповідальний діяч від друзів і недругів. Я певний, що правильність обраної мною лінії виправдає історія, як виправдала вона Хмельницького за трактат під Зборовим. А в той же час непохитна віра в націю. У мене немає розчарування ні в нашому народові, бо він є такий, яким його зробили обставини, часом сильніші від нього, ні в його здатності до самостійного життя, бо ця здатність буде розвиватися і змінювати його. Ситуація, в якій він вважав сьогодні, не є ні вічною, ні безнадійною. Змінити її до певної міри залежить і від напруження його власних сил. Треба працювати над цим усім і кожному у світі його сил і можливостей. Симон Петлюра теж бачив Україну визначальною частиною Європи. На неї, еміграцію, спадає обов'язок нелегкий – знайомити Захід з нами, з нашими здобутками, з тим, що внесла Україна свого в царину науки, літератури, мистецтва, скарбницю загальнолюдського духу. Ми повинні здобути знову своє місце у Європі. Це завдання складні, стоять перед нашою еміграцією, вимагають праці великої, організованої і систематичної. Треба глибоко продумати ці завдання, уяснити собі їх значення, знайти шляхи до їх вирішення. Про ціну державності Симон Петлюра висловився так. Шлях звільнення кожної нації густо крапне кров'ю, нашої так само, кров чужою і своєю, ворожою і рідною. Кров закінчує глибокі процеси національних емоцій, свідомість, організаційної праці для ствердження свого життя. Хай свято сьогодні вчить нас шанувати пам'ять полеглих і бережно плекати традиції боротьби за українську державність, такі ушляхетнюючі, виправдані і окроплені святою кров'ю найкращих синів нації. Як наслідок з почутого можна чітко визначити світогляд українського державника Симона Петлюри, окреслити матрицю його політичної доктрини. Військова стратегія, чітка ідентифікація головного ворога – Московщини, безкомпромісність у базових питаннях виживання нації. Віра в націю, розуміння непідготовленості суспільства, але глибоке переконання в його здатності еволюціонувати та виборювати державу власною працею. Культурна дипломатія – повернення України до європейського простору через системну презентацію науки, мистецтва та літератури на Заході.
історична пам'ять, сакралізація пролитої крові борців як непохитного фундаменту для майбутньої державності. До речі, а ви чули виступ Симона Петлюри в Бердичеві на військовому з'їзді? Це була визначальна подія як для нашого міста, так і для України загалом. Перейдіть за посиланням в описі до цього відео, бо про таке має знати кожен українець. А ще напишіть в коментарі, чи корисним було для вас це відео, що ви нове дізналися з побаченого, і, звісно, підпишіться на мій канал, порадьте його друзям, поширте в соцмережах та поставте цьому відео вподобайку, щоб його побачило ще більше українців. Будьте розумахами!